Ви знаєте, просто сьогодні прочитала новину, що із дипкорпусів залишилися представники Росії, Китаю та Пакистану. Тож ви кажете, що не варто там заздалегідь, ну, боятися, що таліби будуть це поводити як в 17 столітті, там, або 20 років тому. А по факту ми бачимо, що залишилися три посольства. Тож, можливо, ні, насправді їх більше. Паніка. Вчора було видно. Це з офіційних джерел про кількість посольств на сьогоднішній рано. З офіційних джерел їх близько 14. Залишилось в тому числі, можливо, представники країни нашого стратегічного союзника Туреччини. І більше того, президент країн нашого стратегічного союзника по Чорному морю пан Ердоган заявив про те, що готовий співпрацювати з талібами. Угу. І тому тут дипломатичної драми немає, як на мене, від слова взагалі жодної. І залишились безпосередньо зараз країни, які мають зацікавленість у співпраці з Афганістаном. Якщо ми говоримо про Китай, то в питаннях, які стосуються рідкоземельних металів, ну, літію, який є одним із ключових і найбільш дефіцитних ресурсів, сировинних ресурсів в умовах зеленого переходу і використання акумуляторів. Афганістан багатий якраз на ці поклади. Тому, насправді, знову ж таки, як американці в своїй політиці, в своїх рішеннях, вони послуговуються прагматизмом, так і інші країни послуговуються прагматизмом. Так, якщо немає ніякої паніки, бачите, наші 120 людей хочуть поїхати з Афганістану якомога швидше. Бачите, навіть ліну літака зараз немає, його там заблокували, і треба своїх забирати. Ну, поїдуть. Ну, давайте виходити з того, що чи знала Україна, чи були сигнали міжнародні про те, що вірогідніше за все Кабул буде захоплений талібами. Ну, можливо, талібами. На офіційному рівні були такі чутки? Ні, причому тут на офіційному. Для тих, хто моніторить міжнародну стрічку новин, у нас є ж посольство, як мінімум, так, на Близькому Сході, да, і вони з'являлися протягом місяця інформація. Бо треба було раніше, так? Таліби зайшли в одну провінцію, зайшли в дві провінції. Все відбувається без бою, вночі, без військового супротиву. Це було питанням часу, коли вони доберуться до Кабулу. І це питання часу розтягнулося на декілька місяців. І зараз ми говоримо про це. Як же ж вони в один день це зробили? Це була фінальна столиця, в яку вони зайшли. Треба було вивозити раніше. Якщо хотіли, якщо переживали, якщо переймалися з приводу своєї безпеки, в тому числі громадяни України, які знаходяться в Афганістані, вони що, внутрішню пресу не читають? Чи вони планували, як це зробити? Тоді, коли всі будуть тікати, то й ми втечемо. Мені здається, ми цю історію десь колись проходили. Проходили в питаннях, які стосувалися коронавірусу і повернення українців з Китаю. Коли коронавірус, кордони закриваються, ну, чи, допустимо, переривається авіасполучення з Домініканою, з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Пам'ятаєте цей період? А потім українські туристи починають кричати: «А, заберіть нас звідси!» Так чекайте, вам заздалегідь ж всім повідомили про те, що припиняється авіасполучення. Ви робите свідомий крок, летите в туристичну поїздку в період, коли ви точно маєте підстави вважати, що ви можете звідти не повернутися, бо авіасполучення припиняється. Ви все рівно не повертаєтесь, бо що? Бо треба поїхати і відпочити. Ну, я не знаю, може там просто по роботі хтось був, то що інша тема. Дивіться, давайте, щоб глобально... Талібан не зацікавлений в тому, щоб будь-хто із представників дипломатичних місій, які знаходяться зараз на території, постраждали. Більше того, наскільки я знаю, навіть тим дипломатичним представництвом, які залишилися, вони ж забезпечують зараз охорону. Так, подивимось, в чому зацікавлений Талібан вже за кілька, я так розумію, що місяців. Але по факту, враховуючи, що визнали і європейці, і Сполучені Штати певні сили, що експеримент не вдався по демократизації цього регіону. Тож тепер будуть інакший експеримент, тобто туди будуть тепер вливати гроші, але на умовах співпраці з талібами, з якими вони воювали, чи як? І будуть інші країни, де Сполучені Штати безпосередньо, ну, беруть активну участь в демократизації суспільства. Якщо... Вони підуть? Це не банальні слова, але вливати гроші можна тоді, коли їх освоюють свої. 30 секунд. І те ж саме і в Україні відбувається. Тоді, коли ти контролюєш, як ці гроші освоюються, на рівні політиків іноземної, іншої країни, в яку ти вливаєш ці гроші, до того часу ти їх вливаєш. Коли ти цього не контролюєш, це ж саме стосується і Афганістану. Доки президент обраний аж 900 тисяч афганців з 30-мільйонного населення, да, бо в виборах прийняли участь лише 2 мільйони населення Афганістану, доки президент був представником умовного демократичного світу, а за великим рахунком агентом Сполучених Штатів Америки, то й вливали гроші. От цікаво, як таліби будуть тепер співпрацювати з Америкою на своїй території, а тобто гроші їм не важливі. Є просто інші донори, які будуть... Не вистачить часу, але цікава розмова. Сподіваюся продовжити її вже наступні години. Андрій Вігірінський, політичний експерт.